Відзнак орден Святого Пантелеймона можуть отримати медики з Вінниччини. Старт прийому заявок до регіональної ради на відзнаку за професіоналізм та милосердя вже розпочався. Цього сезону відзнака присуджуватиметься у двох номінаціях – для цивільних та військових медиків. З нами на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Вітаю вас! Вітаю. Розкажіть детальніше, у яких номінаціях будуть присуджувати винагороди? Ця нагорода є громадською винагородою. Хочу акцентувати фахову спрямованість, але не просто професійно-фахову спрямованість, але й номінанти мають мати певний високий морально-духовний рівень, рівень патріотизму, гуманітарного служіння суспільству. І в цьому році, як і минулий рік, присуджуються громадянам України в номінаціях. Це за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором, серед цивільних медиків і серед військових медиків. Які основні вимоги до участі в конкурсі? Перше, це що ми шукаємо медиків, яким притаманний високий професіоналізм, духовно-моральні якості, які досягли певних особистих результатів і в галузі охорони здоров'я, в своїй професійній діяльності, і додатково це в благодійній або громадській діяльності. Право на нагороду мають громадяни України, які працюють в сфері охорони здоров'я або цивільній, або військовій, і ті, які мають отакі якості, мають досягнення і мають можливість подати свої кандидатури або самі, або інші особи можуть їх подати. От, власне, хто має право пропонувати кандидатури на присудження відзнаки? Мають право подати, і сама особа може себе подати, свою кандидатуру. Можуть подати заклади охорони здоров'я, подати громадські організації, які працюють як в сфері охорони здоров'я, так і не в сфері охорони здоров'я, але ці громадські організації мають бути зареєстровані. Можуть подати релігійні організації, оскільки в складі регіональної поважної ради є представники релігійних конфесій. Можуть бути подані від навчальних установ, наукових установ, від благодійних фондів, від органів державної влади, органів місцевого самоврядування. І ці документи, вони складаються з опису професійних здобутків, професійних додатково опис благодійної громадської діяльності. Крім того, це мають бути найкраще, коли це представлено або в вигляді презентації, можуть бути відеоролик, заява кандидата про згоду на участь в конкурсі і згода на збір та обробку персональних даних. І ці документи можна подати на електронну адресу, можна подати, до речі, зв'язатись і зі мною особисто, як з головою регіональної ради Вінницької області, або будь-з ким з членів регіональної ради. В нас є сторінка в Фейсбуці, є сайт нашої Вінницької обласної регіональної ради. Я вам дякую. Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА.